22 листопада дніпровські перевізники на загальних зборах вирішили підняти вартість проїзду у маршрутках міста згідно з рішенням виконкому 2015 року. 5,5-6 гривень. Іншими словами, будуть новою нормою сплати за проїзд. Громадські активісти Дніпра вважають, що таке підвищення необґрунтоване і закликають людей 1 грудня приєднатися до акції, відмовитися хоча б на один день від використання маршруток. Для чого це потрібно? Перш за все, це необхідно для того, щоб показати перевозчикам, які на сьогоднішній день дуже активно збираються підіймати стоїмость проїзду маршрутних таксі, що просто так взяти і поставити людей перед фактом і сказати, що завтра ви будете платити більше, це не зовсім правильно. Містяни якість маршрутних перевезень розцінюють як задовільну, однак вартість проїзда вважають завищеною, тож ігнорувати так звані маршрутні таксі згодні. Нормально. Ну, не прям так, що аж плохо, але нормально. Ну, їздити можна. Да. Они за день неплохо зарабатывают, если посчитать, что в маршрутке, например, около 36 людей, это только когда она полная, то по 5 гривен с человека. Да, если они забиты постоянно, то, конечно. Так что сработает. А вы готовы поддержать такую акцию? Да, я вообще пешком на работу хожу. Так что в основном пешки. В 75-м маршруте в основном грубят старикам, не хотят брать этих самых по льготам. Ну и все, остальное все нормально. Наверное, сработает. Хочется верить. А будем вы готовы поддержать такую акцию? Ой, не знаем. На самом деле мне не очень все нравится, потому что очень холодные маршрутки и удобства не соответствуют вообще. Вы готовы поддержать акцию? Да, вполне. Во-первых, немножко дороговато. А во-вторых, маршрутки изношенные. Комфорта никакого. Ну, сдвиги в этом направлении, если сравнивать года два назад, есть. Я думаю, что дальше будет лучше. Пусть повышают стандарты, а потом уже повышают стоимость проезда. А вы готовы поддержать такую акцию? Да. Положительно. Зачем? На акцию положительно. Ну, потому что дорого для людей. Зарплаты ж маленькие. Просто это станет роскошью. Как, ну, а вы сами готовы поддержать такую акцию? Да.